Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На 95 мільйонів гривень поповнили обласний бюджет 2019 року сьогодні під час сесії облради. Ці кошти підуть на зарплати медикам і вчителям. У Тернополі на Гаївському мості 1,5 години був перекритий рух транспорту. Там монтували перші балки шляхопроводу. 13 тернопільських студентів допомагають робити ремонт у домі ветерана, де для учасників війни проводитимуть лекції і тренінги. У Тернополі вперше стартували дні угорського кіно. Під час фестивалю безкоштовно показують фільми угорських режисерів. На 95 мільйонів гривень поповнили обласний бюджет 2019 року. Рішення внести зміни до обласного бюджету прийняли депутати обласної ради сьогодні на засіданні сесії. Це гроші з освітньої та медичної субвенції. Вони підуть на зарплати медикам і вчителям, закупівлю ліків і обладнання шкіл, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Рішення внести зміни до бюджету депутати прийняли без обговорення. Що це за зміни, прокоментував директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Кошти медичної субвенції, які надійшли з державного бюджету, майже 29 мільйонів гривень, які йдуть на заробітну плату медикам. 10,5 мільйонів – це кошти стабілізаційної дотації, які теж йдуть на заробітну плату і вчителям, і медикам. Крім того, кошти медичної субвенції можуть направлятися на інсуліни, на придбання інсулінів і на лікування хворих методом гемодіалізу. Також із цих 95 мільйонів гривень більше 17 мільйонів виділили на придбання шкільних автобусів, майже 11 мільйонів гривень – на реконструкцію шкільних їдалень і більше 28 мільйонів – на обладнання шкіл кабінетами і STEM-лабораторіями. За словами Степана Скибеляка, ці гроші будуть розподіляти наступного року. Також понад 10 мільйонів 600 тисяч гривень в цьогорічному бюджеті перерозподілили. За рахунок перерозподілу коштів ми направляємо 4 мільйони на заробітну плату працівникам екстреної допомоги, 2,5 мільйони гривень на придбання гемодіалізу хворим з нирковою недостатністю. Є ряд коштів, які внутрішньо переміщуються в зв'язку з тою чи іншою економією, теж в основному на заробітну плату, на харчування, в будинках-інтернатах, в школах. За словами Степана Скибеляка, бюджет області на 2019 рік становить 5,5 мільярдів гривень. 618 мільйонів гривень – це власні доходи області, решта – субвенції і дотації. Також під час сесії Тернопільської облради депутати двічі звернулися до президента України. Перше звернення – накласти вето на внесені зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Його зачитав голова фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За це звернення проголосували 33 депутати з 39. Проти не голосував ніхто. Стоїть питання щонайменше ліквідації 20 об'єднаних територіальних громад. Ми маємо займати в цьому питанні послідовну позицію. Повторно звернутися до президента Володимира Зеленського в силу своїх повноважень як президента України заветувати цей закон, відправити його на доопрацювання і в Верховній Раді повторно розглянути і підтримати позицію щодо врахування позиції органів місцевого самоврядування, в даному випадку обласних рад, в процесі затвердження перспективного плану громад. Друге звернення від фракції «Свобода». Воно стосується розслідування вбивства у Бахмуті волонтера Артема Мирошниченка. Звернення зачитала Марія Чашка, яка знала Артема Мирошниченка. Перекваліфікувати статтю злочину як вбивство на ґрунті мовної та національної ворожнечі із вимогою закриття контрольних пунктів в'їзду на лінії фронту Московсько-Української війни. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Я нагадаю, волонтера Артема Мирошниченка побили 29 листопада у Бахмуті на Донеччині. Через тиждень він помер у лікарні, не приходячи до тями. Похоронили Артема 8 грудня. За його вбивство затримали двох жителів Бахмута – 16 і 17 років.
Сьогодні у Тернополі півтори години був перекритий рух транспорту на Гаївському мості. Там із 7.40 до 9.10 працівники «Тернопільмостобуд» монтували перші балки шляхопроводу. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, частково рух транспорту через міст буде перекритий також 11 і 13 грудня. Каже, графік ремонту мосту погодили з «Укрзалізницею» та патрульною поліцією. Подробиці знає Анжела Шова. Я знаходжуся на Гаївському мості. О 7.45 сьогодні тут перекрили рух для автотранспорту. Але за моєю спиною видно, що автомобільних заторів немає, водії просто об'їжджають цю ділянку. За словами директора «Тернопільмостобуду» Юрія Левковича, підготовку до монтажу розпочали у 6 ранку. Задіяли 12 працівників, запланували змонтувати 3 балки. Їх довжина 24 метри, вага 25 тонн. 9.10 відключилась, железна дорога припинила нам подачу так би, вікна. І вже включили напругу на сіть залізної дороги. Зараз пройде поїзд, електричка пройде, і тоді буде проміжуток між поїздами ще одна година. Попробуємо, щоб в цю годину ще вкластися, поставити балку вже на це місце, де вона має стояти. Монтували балки на висоті 8 метрів. На запитання, чому працівники «Тернопільмостобуд» без підстрахівки, Юрій Левкович відповів. Вони проходили спеціальну підготовку, вони проходили медичний огляд, вони мають допуски на праці на висоті. І це спеціалісти, це не любі люди, які бояться висоти і можуть впасти. О 8.30 біля Гаївського моста у заторах 6 автомобілів. А не можна було на вихідні це зробити? А не дають вікна. Чому не дають вікна? А запитати, чому ми маємо прості люди страждати в час пік? Як час пік? Люди, в Європі люди роблять вночі. Якось роблять це, на вихідні, вони зробили в будний день, в робочий день. Цей міст буде робити це вічно. В нормальних цивілізованих країнах такі роботи проводяться не в такий час, в вечірній, в нічний час. Тобто робляться нічні зміни і це робляться вночі, бо тому що це є об'їзна дорога, розумієте? Тут пробки постійно робляться, постійно аварії. Ми їдемо, а що нам робити? Нам на роботу. За словами директора «Тернопільмостобуду» Юрія Левковича, проводити ремонт мосту у нічний час не дозволяють правила техніки безпеки. Сьогодні працівники «Тернопільмостобуд» змонтували 2 балки. Роботу завершили о 12.30. В майбутньому їздити вже всі транспортні засоби. От змонтуємо таких, тут має збудуватися такий шляхопровід, де буде встановлено 16 таких балок, потім буде замонолічена монолітна плита, і по якій вже буде положена ізоляція і асфальт, і тоді по цьому шляхопроводу будуть їздити транспортні засоби. За словами Юрія Левковича, наступне часткове перекриття руху автотранспорту через Гаївський міст буде 11 та 13 грудня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мості мають встановити 8 таких балок. Міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблеч. Ремонтувати його почали в травні цього року. Проєкт, за словами Олега Вітика, коштує понад 205 мільйонів гривень. Завтра рух транспорту на Гаївському мості буде частково перекритий з 7.40 до 9.10, повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Пасилига. За її словами, об'їжджати міст можна буде через вулицю Гайову. 13 студентів Тернопільського центру професійно-технічної освіти допомагають робити ремонт у приміщенні Дому ветерана. Його планують відкрити на вулиці Злуки в Тернополі, розповів співорганізатор проєкту Сергій Конувал. За його словами, у Домі ветерана проводитимуть лекції та тренінги, там діятиме тренажерний зал, і з ветеранами працюватиме психолог. Як роблять ремонт, бачила наша знімальна група. Це приміщення на вулиці Злуки в Тернополі. Тут планують відкрити дім ветерана. У цій кімнаті буде лекторій. Зараз студенти другого курсу Тернопільського центру професійно-технічної освіти роблять у ній ремонт. У нас це цегляна підготовка, цегляні стіни. Ми вирівнюємо ці стіни. Вони виконують зараз в даному випадку високоякісну штукатурку, яка складається з трьох шарів.
І в даному випадку вони вже накинули обрис, ґрунт і зараз будуть вже виконувати затирання. Робить ремонт студент другого курсу Андрій Сайдек. В даний момент ми виконуємо штукатурку, обрис, ґрунт і накривку. І зараз я затираю поверх. Ось у цій кімнаті має бути спортзал для ветеранів. Зараз студенти знімають старе покриття зі стін. Підготування стіни до штукатурення. За допомогою шпателя важко. Співорганізатор проєкту «Дім ветерана» Сергій Конвал каже, ремонт роблять безкоштовно. Тут дуже багато є роботи, дуже багато чого ще треба зробити. Але я дуже насправді радий, що хлопці долучилися, що з училища прийшли студенти, і вони в цьому всі залучені. Всі матеріали, які ми отримуємо, це я домовляюсь з підприємцями, і хто чим може, тим допомагає. Хтось пісок дасть, хтось цемент дасть, хтось штукатурки. Треба і проводку буде закласти, треба буде і стелю потім робити. І стіни потім її малювати треба, так що дуже багато чого. Ремонт у Домі ветерана розпочали 20 вересня цього року. Щоб його завершити, потрібно 700 тисяч гривень, розповів Сергій Конувал. За його словами, відкрити Дім ветерана планують навесні 2020 року. Богдана Сарабун, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, облаштування приміщення Дім ветерана 30 вересня цього року подавали на громадський бюджет Тернопільської громади 2020. Тоді розрахували кошторис проєкту на 566 тисяч 563 гривні. Проєкт набрав 321 голос і не пройшов відбір. У Тернопільській області зареєстровано понад 5 тисяч ветеранів російсько-української війни, повідомив керівник обласної спілки ветеранів АТО та ООС Назар Сарабун. 100 учням 10-11 класів із Підволочиської, Скалецької і Скориківської громад провели екскурсію Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Учні ознайомили з військовою технікою, показали фільм про життя військовослужбовців, розповів пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. Також для учнів провели екскурсію студією бойової слави. Детальніше про це Богдан Боденчук розповість. Виходять з автобуса 25 учнів з Підволочиської об'єднаної територіальної громади. Серед них учениця 11 класу Підволочиської гімназії імені Івана Франка, 16-річна Оксана Кекіш. Ми хочемо зустрітися з бригадою і знати краще про всі традиції і про все життя українських солдатів. Далі учні колоною йдуть по території частини до локації, де знаходяться три гармати. Про гармату 2А65 «Гіацинт» розповідає учням військовослужбовець Павло Хріник. Вага її 9 тонн 760 кілограм, 6 пострілів на хвилину можна зробити її скорострільність. Зараз продемонструємо вам якби до бою гармату. Дальність стрільби 28 кілометрів, на активно-реактивному заряді до 32. Слухає технічну характеристику гармати 15-річний учень 10 класу Підволочиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Остап Шупровський. Дуже було вражаюче дізнатися, на яку відстань вони стріляють. Учням продемонстрували, як розкладають гармату. Про технічні характеристики цієї гармати розповів військовослужбовець Павло Баб'як. Гармата МСТА 2А65. Дальність її стрільби 24-700, дальнє ураження 500 метрів. Це у нас є панорама, яка 360 градусів обертається. Там он стоїть бусоль, яка наводиться на нього. Дивіться. І накручується. Так орієнтір робимо, як кажуть, на вистріл, на який квадрат нам треба. Це клуб військової частини. У ньому учням показали відеоролик «Ствол чистий, відкат нормальний». Його відзняв пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Це ролик відзнятий на Рівненському полігоні під час бойового злагодження артилерійського дивізіону, коли бійці якраз відточували свої артилерійські навички. Переглянула відеоролик учениця 10 класу Підволочиської гімназії Оксана Царик. Я побачила гармати, я побачила, як взагалі військові з цим справляються і наскільки це важко, і це мене залишило під враженнями. У студії бойової слави екскурсію проводить військова Юлія Шкугра. Вона показує учням інсталяцію, розміщену посеред залу. Дерево виконане із ниток, всередині якого фотографії із зони бойових дій. На його створення пішло 24 кілометри ниток. Також жінка розповіла про карту України, створену із шурупів.
ви знаєте, так, що шуруп має ніби другу сторону, таке загострення. Тому кожен з нас, військовослужбовців, має в собі цей стержень. 17-річний 11-класник під Волочиської школи Тарас Бень приміряє бронежилет та кевларову каску. Мені дуже сподобалося приміряти різне обладнання, як воюють наші солдати, як це тяжко. 19 років викладає захист вітчизни у Підволочиській гімназії та Скориківській школі Роман Грицай. Він розповів про проведення екскурсії. Такі екскурсії дають набагато більше, ніж, наприклад, там в актовому залі якась виховна година. Виховний момент тут набагато більше присутній. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська артбригада створена у вересні 2014-го у місті Яворів. З початку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артбригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Тернопіль здобув статус молодіжної столиці України 2020. Про це повідомив представник нашого міста на цьому конкурсі Максим Чоркашин. Фінал конкурсу відбувся у Києві у відділі молодіжної політики Департаменту молоді та спорту. Його сьогодні називали файним містом. Файне місто Тернополя. Радниця міського голови Тернополя Христина Білінська розповіла про перемогу. Статус молодіжної столиці нарешті дасть розуміння, що молодь – це не майбутнє, а теперішнє. Що молодь – це те, що рушійна сила для нашої держави, для нашого міста. Що молодь є дуже важливий для нас усіх. Статус молодіжної столиці дасть можливість реалізувати більше 250 заходів в нашому місті, а також активізувати молодь до бодай би 5%. За словами радниці міського голови Тернополя Лесі Голек, представники міст фіналістів конкурсу презентували свої проєкти, учасники презентували свої міста на відео та відповідали на запитання залу, розповідали про реалізовані в місті проєкти для молоді. На цих кадрах ви бачите представлення Тернополя про реалізовані у місті проєкти для молоді, розповідають співорганізатор фестивалю «Файне місто» Максим Черкашин і міський голова Сергій Надал. А створили унікальну освітню програму, яка дуже класно діє. Крім премій, яким даємо кращим молодим науковцям, додатково Тернопільська міська рада вже 2 роки поспіль приділяє кошти для навчання. Переможця визначали 16 суддів, у фінал вийшли 10 міст – Тернопіль, Вінниця, Івано-Франківськ, Кременчук, Миколаїв, Одеса, Умань, Харків, Хмельницький і Чернівці. Національний конкурс «Молодіжна столиця України» проводиться із 2017 року. Його ініціаторами є Міністерство молоді та спорту України, Український інститут міжнародної політики та Національна молодіжна рада України. Фільмом-мюзиклом «Папа Пія» режисера Габора Чуппо розпочали фестиваль «Дні угорського кіно». В Тернополі цей захід відбувається вперше. Протягом 3 днів відвідувачам безкоштовно покажуть 6 кінострічок угорських режисерів. Організовує захід почесне консульство Угорщини в Тернополі. Більше про це Марія Котенко розповість. Це концерт-хол у Подолянах. На відкриття фестивалю «Дні угорського кіно» прийшли понад 200 відвідувачів, розповіла організаторка, почесна консулка Угорщини у Тернополі Тетяна Чубак. Тернополянка Ірина Гаврилюк розповідає, чому прийшла на фестиваль. Я не могла не пропустити відкриття, власне, ну і оскільки так гарно співпало, що перший день фільм, який я в жанр люблю, ось, і познайомитися з кінематографом наших сусідів, то мене зацікавило. Отець Михайло Бугай приїхав на Дні угорського кіно із Бережан. Найперше, я приїхав культурно збагатитися і подібний захід, який є у вас в Тернополі, повторити в нас в місті Бережан. Сьогодні транслювали угорський мюзикл «Папа Пія». Це романтична комедія, розповідає співорганізаторка заходу Анна Марія Скакодуб. Сюжет полягає в тому, що головний герой папі – пенсіонер. Він живе у злиднях, але в нього завжди гарний настрій. У нього планують забрати останнє місце, де він проживає, старенький будиночок на березі річки Дунай. І незважаючи на ті проблеми, які його спіткають, він зі своїм онуком знаходить план, як зберегти своє майно. Під час фестивалю відвідувачам безкоштовно покажуть 6 художніх фільмів, які отримали премії угорських критиків, розповіла Тетяна Чубак. За її словами, це драма «Койот», детективний анімаційний фільм «Пограбування за Фрейдом», історична драма «Одвічна зима», трилер «Сподіваюсь, наступного разу ти помреш» та кримінальна драма «Монстр із Мартфю». Мета цього заходу – це є як одна з цілей культурна дипломатія. Популяризувати культуру Угорщини тут, в Тернопільщині.
Угорщини і, звичайно, популяризувати України зв'язками у Угорщині. Фільми показують про культури, фільми в різних жанрах. Вони є субтитрами, хоча один фільм буде на англійській мові. Це фільм «Койот», який буде англійською мовою, субтитри будуть українською. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Почесне консульство Угорщини в Тернополі відкрили 2 лютого 2019 року, розповіла Тетяна Чубак. І на театральному майдані Тернополя провели конкурси та вікторини на футбольну тематику. Участь у ньому взяли близько 30 дітей, повідомила організаторка, директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Захід організували до Всесвітнього дня футболу, який відзначають сьогодні. Супер, Сергій Андрійович, молодець, круто тебе навчив. Ти дуже класний. 13-річний Андрій Цозац 4 роки займається футболом. Долучився до конкурсів, які проводили на театральному майдані Тернополя до Всесвітнього дня футболу. Як для мене завдання легкі, тому що я займаюся. А як для кого? Наприклад, там є така дитина, що не так легко вдається. Але нічого, згодом вона підросте і буде так само, як я зараз. Позаду. Діані Даніловій 11. На захід прийшла разом з подругою. Про естафети, в яких взяла участь, дівчина каже. Найбільше важкість мені вдалася в естафеті, там, де забивати гол потрібно, і там, де треба стрибати через перегородки. А решта естафети мені також дуже сподобалися. От хлопчик аж перездувається, молодці. Підтримуємо наших хлопців оплесками. Вони показують всю свою майстерність. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович каже, такий захід у Тернополі проводять вперше. Подивившись календар різних подій, побачили, що в грудні проводиться Всесвітній день футболу. Не завжди погодні умови сприяли нам в цьому, маючи сцену і можливості, вирішили провести святкування цьогоріч. Надіюся, що будуть хороші позитивні відгуки від наших тернополян і цей захід буде традиційним. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «Тернопіль». Дивіться о 20:30 і залишайтеся із нами. Далі в ефірі «Тема дня».